На зв'язку зі студією Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Звісно, з вами обговоримо поточну ситуацію в країні. І, звичайно, події, які, можна сказати, викликали найбільший резонанс. Зокрема, почну з того, що сталося вчора ввечері. Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України, написав нову колонку цього разу для CNN, як ми знаємо. Він зазначає, зокрема, що перед ЗСУ постав виклик створення системи технологічного переозброєння. І навіть визначає термін – 5 місяців. Чи все для цього в Україні є, ваш погляд? Я хочу сказати, що ми неодноразово наголошували, що війна, яка прийшла в нашу країну активною фазою в 22-му році, в лютому, в кінці лютого, і війна, яка триває зараз, це зовсім різні моменти з точки зору технологічного процесу. Зараз використовується величезна кількість технологічних нових засобів ураження, технологічних нових засобів спостереження і багато-багато інших речей, які були побудовані саме під час війни з урахуванням тих обставин, які є сьогодні на фронті. Тих обставин, які є на сьогоднішній день в технологічному укладі світу. І ми розуміємо, що ті засоби ураження, ті військові елементи, які користувалися як Російська Федерація, так користувалася наша країна, вони є, на жаль, застарілими. І сьогодні для того, щоб здобути перемогу, має бути нова технологічна перемога в цій війні. Це розуміють наші партнери, це розуміємо ми. От, нічого тут дивного немає. Я можу сказати, якщо ви пам'ятаєте, на початку війни Байрактари нам допомагали дуже добре, і дякую нашим турецьким друзям за таку допомогу на початку війни, то на сьогоднішній день умовні Байрактари з іншою назвою, їх вже в нашій країні десятки компаній, які виробляють високоякісну зброю, і це наступний етап взагалі не тільки для нашої країни, а для всіх армій світу. Щодо 5 місяців, за вашими розрахунками, чи є у нас ресурс, чи є у нас потужність, потенціал справді знісити технологічне переозброєння? Я хочу сказати, вчора ми були присутні на закритому, на закритій такій нараді відносно виробництва дронів в нашій країні. І я можу сказати, що всі були приємно вражені технологічними новинками, які є, опанували наші виробники. І мова йде саме про приватний бізнес, що є абсолютно дуже правильним кроком, коли приватники, які максимально гнучкі по всіх питаннях виробництва, взялися за цю справу, і ті зразки, які є вже в промисловому виробництві, вони дійсно вражають. І це мова йде не тільки про ті гелікоптери, які рухаються в повітрі, мова йде і про надводний компонент, мова йде про підводний компонент, мова йде про роботизовані системи, які будуть мати майбутнє, ще раз наголошую, обов'язково в нашій армії. Те, що стосується виробництва, наші підприємства державного сектору будуть робити все можливе, щоб якомога швидше заповнити необхідної кількості всі наші збройні сили. І знову повертаючись до головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Всі ми знаємо, що на початку цього тижня низка телеграм-каналів, а слідом за ними і поважні засоби масової інформації повідомили про його імовірну відставку. Знаємо, що раділи цьому особливо наші вороги на своїх телевізійних шоу. І тепер ми знаємо, що це питання дуже довго обговорюється в засобах масової інформації. Дехто навіть висловив думку, що, можливо, це таке введення в оману нашого ворога, аби вони там раділи, розслабилися і чекали справді якихось таких ходів в нашій військово-політичній сфері. Чи станеться справді ця відставка, на вашу думку? Я хочу зауважити, що для того, щоб ми з вами про щось говорили, ми маємо з вами мати, от як я, це моє улюблене вислів, що ми не працюємо, скажімо так, от з домислами, ми не працюємо в апараті Ради національної безпеки і оборони з якимись речами, крім документів. Документа про відставку Верховного командуючого на сьогоднішній день немає.
Якщо з'явиться документ, тоді можна питати думку, тоді можна про щось говорити. До того часу, поки його немає, майте на увазі, що я б нікому не радив от, підіймати ці хвилі і починати розповідати, що воно там відбулося. Ви знаєте, що це дуже дестабілізує ситуацію, перш за все, безпосередньо в армії, і це не на користь. Ще раз наголошую, якщо будуть якісь ті чи інші документи, тоді ми можемо з вами про це говорити. А те, що публікують видання, як ви кажете, поважні, то я перепрошую, але інколи і в поважних виданнях є такі речі, які не зовсім відповідають дійсності. Я свідомий, про що я розповідаю, розумію, про що я говорю. От інколи людям приписують того, чого не відбувалося, ну і багато інших речей, тому що на сьогоднішній день, ну, ми живемо в такому світі, на жаль, там, де інформаційні війни тривають 24 години на добу, і на підсвідомлення, на жаль, впливають дуже-дуже потужно. Гаразд, тоді ми перейдемо до обговорення ще одного важливого документу. Це закон про мобілізацію. Мої колеги, особливо ті, хто чоловіки там призовного віку, вони його досить так прискіпливо прочитали. Кажуть, що переваги, тобто пряники, так, прописані доволі конкретно. А от чи ефективними будуть батоги? Себто йдеться про санкції щодо ухилянтів, котрі можуть накладати суди. А суди і так у нас перевантажені різноманітними справами зараз. Ну, давайте ми будемо розуміти, що захист нашої держави – це наш обов'язок. Всі громадян нашої країни – це обов'язок, який прописаний в нашій Конституції. Це обов'язок, який прописаний відповідно нормативно-правових актів. І я хочу розуміти, що війна триває не тільки на лінії фронту. Війна є на всій території нашої країни. І ми маємо з вами розуміння, що всі мають бути залучені, всі мають працювати на перемогу, всі мають працювати в такий спосіб, щоб розуміли, що кожного дня ми вносимо свій вклад, припрошую, те, що ми називаємо перемогою, яка обов'язково буде. Наша країна обов'язково переможе, тому що правда на нашому боці. Складне питання, звичайно, не всі мають бажання, і це цілком природна річ. Головне, щоб це було справедливо. Слово «справедливість» лунає у нашого президента відносно цього законопроекту як ключовий дороговказ в цьому питанні. Все має бути по справедливості. Тобто суди в разі чого будуть таки накладати санкції, і це прописано в законі? Ну, дивіться, коли ми з вами будемо говорити, що це прописано в законі, от, нам треба розуміти, що цей закон ми маємо з вами мати, повертаючись ще раз. Зараз закону немає, зараз є проект закону. Коли депутати Верховної Ради приймуть законодавчий цей акт, коли президент його підпише і він буде вже нормою закону, тоді ми можемо з вами говорити, що це є норма закону. Сьогодні це проект закону, який в Верховній Раді наші депутати можуть прийняти в той чи іншій редакції. Це вже право депутатів голосувати за цю норму, чи який спосіб її змінити, чи який спосіб її відреагувати. Нам треба розуміти, що коли буде закон, тоді ми можемо з вами остаточно розглядати це питання. Ми знаємо, що цей законопроект, ви як уточнили, як правильно називати, цей законопроект, зараз він допрацьований і внесені до нього певні правки, перш ніж винести на обговорення у Верховній Раді. Порівняно з попередньою версією, чи враховані тут якісь побажання військових, чи погоджені з ними певні пункти? Ну, давайте ми будемо розуміти словосполучення військові, що ви маєте на увазі. У нас дуже велика кількість військових. От, у нас на сьогоднішній день величезна кількість людей боронять нашу країну, за що їм велика шана. От, всім безвиключно. Хто боронить на фронті, хто боронить, скажімо так, на другій, на третій лінії фронту, хто займається тилом, все ці люди приймають участь в цьому процесі. Ми з вами вибрали депутатів Верховної Ради, які мають поставити крапку в цьому питанні. От. Консультації відбувалися безвиключно з усіма учасниками цього процесу, в тому числі і з військовими.
На засіданні ставки попередні редакції неодноразово дискутувалися, і це був довгий процес. От, але ще раз наголошую, остаточна версія дороблялася в Кабінеті міністрів, Міністерстві оборони відповідно. От, і на сьогоднішній день от, депутати Верховної Ради, я думаю, що там ще будуть дискусії, яка норма, чи треба правити, чи ні. Ще раз наголошую, давайте дочекаємося остаточної редакції для того, щоб ми з вами робили ті чи інші висновки, в якому вигляді буде цей законопроект. Ще раз наголошую, головне, щоб він був справедливий. Так, і в цьому ракурсі, в ракурсі справедливості, багато хто сподівається, що в законопроєкті прописано чітко, що мобілізованого не зможуть без підготовки відправляти на передову. Але ж і сьогодні, на сьогоднішній день також цього не мають права робити. Які гарантії мають бути, що оця норма запрацює? Ну, ця норма працює. Я можу сказати, що якщо є якісь випадки, коли людина не підготовлена, яка не пройшла відповідну підготовку, не пройшла відповідне злагодження, відправляє безпосередньо на лінію фронту, на першу лінію, ну, такі випадки є кричущими, і на їх треба обов'язково реагувати. Якщо такі випадки є, то з ними треба персонально розбиратися. Що у нас дуже часто є така ситуація, коли з того чи іншого процесу роблять дуже-дуже великий такий наголос і звертають увагу. Я розумію всю чутливість питання для суспільства цього моменту, але ще раз наголошую, без підготовки відповідної, без процедури навчання, без проходження злагодження навчання, ніхто відправляти на першу лінію військовослужбовців не має права. Отже, війна, яка зараз триває, це війна небачена і нечувана за масштабами, і, звісно ж, вона абсолютно несподівана за форматами ведення військових дій, якщо так можна сказати, таке слово вжити. От, наприклад, ми знаємо, що цього тижня наше головне управління розвідки здійснило успішні кібератаки на Росію. Це теж складова воєнних дій. Як можна оцінити їх результат? Адже повідомлялося, що навіть було покладено, як кажуть, так, покладено спецзв'язок, і там взагалі в Росії були масові перебої з інтернетом. Ну, ви пам'ятаєте ситуацію, яка, на жаль, сталася у нас з Київстаром. І я можу сказати, це дуже неприємна річ, коли ви втрачаєте, ми звикли з вами до тих чи інших комунікаційних можливостей сучасності, і ми втрачаємо з вами таку можливість поспілкуватися, відправити якісь повідомлення, переговорити. Це, звичайно, величезний дестабілізуючий фактор. Я хочу сказати, що у нас не тільки ГУР, у нас є певна кількість підрозділів, які займаються цими питаннями. Це спільна робота, величезна робота. І те, що стосується кібервійська, те, що стосується інформаційної війни, те, що стосується безпосередньої війни, все це компоненти, от, які будуть вести нас обов'язково до перемоги. Сюди можна додати економічна ситуація, пов'язана з санкціями, які проти країни-агресора була введена цивілізованим світом. І навіть якщо вони зараз знаходять шпаринки, обходять, в який спосіб купують ті чи інші речі, я можу сказати, що з кожним днем ці шпаринки будуть все менше і менше, і весь світ працює над тим, щоб врешті-решт от, примусити Росію от, покинути нашу країну, от, відійти там, де вони мали бути на свої болота, і там собі квакати, і не лізти в нашу територію. Ми розберемося саме без них, от, як нам будувати нашу країну. Ви сказали, що не тільки ГУР, а й інші підрозділи здійснюють дуже успішні атаки в глибину Російської Федерації. І в пресі можна читати навіть, що, зокрема, ГУР і СБУ, іноді між ними є така здорова конкуренція, хто більше успішних операцій здійснить, і це не може не тішити суспільство. Атаки по об'єктах на території Росії будуть і надалі зростати з застосуванням незахідної української зброї. Саме ви це сказали, здається, на зустрічі з японськими журналістами. Наскільки у нас вистачає цієї нашої зброї? Я хочу сказати, коли ви будете спілкуватися з військовими, майте на увазі, вони вам ніколи не скажуть слова «досить». От, з урахуванням того, що в них є велике бажання якомога скорше закінчити цю війну і відповідно мати якомога більше засобів ураження ворога. Це перша ремарка. Те, що стосується безпосередньо наших засобів ураження, то я точно можу сказати, що на сьогоднішній день
той кілометраж, ті засоби ураження на сьогоднішній день Санкт-Петербург, Москва і інші території Росії, вони вже знаходяться під оком нашої зброї, от саме нашої вітчизняної зброї, яка виробляється на наших підприємствах глибоко і далеко, от які знаходяться, і ці засоби ураження обов'язково нас приведуть до перемоги. Більше я єдине, що можу сказати, що кількість з кожним місяцем от цих засобів ураження, які є вкрай важливі, збільшується. Угу. Це і наші розробки інженерні, і наші комплектуючі, і наша збірка, все наше. Це наші розробки, це наші комплектуючі, але я хочу зауважити, що наші партнери, країни, з якими ми співпрацюємо, у нас вже є налагоджені системи, коли це спільне виробництво, коли не тільки на території нашої країни виробляється та чи інша зброя, у нас вже є приклади, які є абсолютно перфектними з точки зору результату, які ми досягаємо спільно з нашими партнерами. Це спільна робота. Угу. Так, тепер щодо наших ворогів. Путін, як звичайний злодій із брами Пітерської, озвучив ідею демілітаризованої або санітарної зони в Україні, заявивши, що таким чином він хоче забезпечити безпеку території Російської Федерації від далекобійних засобів західного виробництва. Тут питання тільки, чому це саме на наших землях і чому за рахунок наших територій? Як ви йому відповісте? Все доволі просто, я можу сказати, ця демілітаризована зона буде щонайменше до Москви, до Санкт-Петербурга. От ми її обов'язково просунемо. От єдине, де вони там зможуть квакати, це не ближче Урала. Повірте, так обов'язково буде, тому що відповідь цивілізованого світу на ті злочини, які роблять ці терористи на чолі зі своїм сучасним Гітлером на прізвище Путін, вони не будуть безкарними, вони обов'язково за все це буде нести відповідальність. Ще раз наголошую, що ця зона буде зовсім по інших проходити меридіанах, от, і будуть зовсім по інших проходити паралелях. От, і це буде точно на території Російської Федерації, а не на нашій території. Тобто питання окупованого Донбасу і анексованого Криму – це все рівно питання нашої гідності і нашої перемоги. Питання тимчасово захоплених територій Донецької та Луганської області, питання тимчасово окупованого українського Крима – це наша відповідальність, от, і російської мерзоти там точно не буде. Угу. Ну, не тільки росіяни, а ще і їхні, ну, нібито партнери чи союзники заявляють певні речі, несумісні з нашою філософією перемоги. Китай підтримує Росію в українському питанні, як вони кажуть, попри тиск з боку Заходу. Про це говорив міністр оборони Китаю Дун Цюнь. Водночас 14 компаній у списку спонсорів війни, 14 китайських компаній. А ще Україна запрошувала Китай на глобальний саміт миру. Що зараз можна сказати про діалог з Пекіном? У нас півтори хвилини. Я хочу сказати, що наш посол нещодавно вручив грамоти, вірчі грамоти людини, яка очолює на сьогоднішній день Китай, Сі Цзіньпіню. І я хочу сказати, що співпраця Китаю з Російською Федерацією, ну це трошечки натягнута ситуація, сказати, що на сьогоднішній день Китай є партнером Росії в цій війні. Російськими партнерами на сьогоднішній день те, що достеменно відомо, є Іран, от, який постачає йому безпосередньо зброю, і є та славнозвісна терористична Корея, от яка дає Росії зброю. Але про що це говорить? Це говорить про те, що Росія самотужки не спроможна справитися з нашою країною і ніколи не отримує тут перемоги. Саме про це йдеться мова. Те, що стосується допомоги нам, наші партнери лишаються нашими партнерами. Обов'язково всі питання будуть вирішені. Питання нашої перемоги – це питання тільки часу. Дякую. І нехай час нам помагає. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України, в ефірі Українського радіо Суспільного.